У цей день, 5 грудня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Жеребцов Володимир Володимирович. Солдат Капітоненко Євген Миколайович. Молодший сержант Михайленко Андрій Петрович. Старший солдат Нітченко Роман Федорович. Майор Рибченко Сергій Володимирович. Солдат Шилов Сергій Володимирович. У цей день, у 2016 році, солдат Покидченко Михайло Юрійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!